Андрій в МММ з березня. У піраміду вклав 15 тисяч гривень, привів друзів та отримав статус десятника. Його абсолютно не бентежить, що наразі виплати не робляться. У місті зникають офіси МММ, а в пресі точиться дискусія щодо краху піраміди. Чоловік впевнений, що це виключно провокація ворожих сил, а сам Сергій Мавроді не мав на меті когось обманювати. Мовляв, ризик безумовно є, але про нього попереджали. Говорить, правила будови системи цілком прозорі, за ними діють і страхові фонди, і державний пенсійний фонд. Новачки сплачують за тих, хто вступив у структуру першим. Наразі через повідомлення в ЗМІ про крах нових учасників МММ дійсно поменшало. Та введено також заздалегідь оговорений режим виплат, каже Андрій. В самому початку це у нас було написано, що в випадку, якщо буде представлятися угроза, вводиться режим спокійствия, тобто приостановлення, це не прекращення, це приостановлення виплат на сроком там до 2 недель. Изначально рекомендации включали следующее. Вкладывайте в это, если вы хотите стать участником, только те деньги, которые вы готовы потерять. Але не всі в МММ поділяють оптимізм Андрія. Навіть автор проекту Сергій Мавроді визнав, через паніку люди почали забирати свої гроші. І одразу з'ясувалося, що зробити це неможливо. Куди подівся офіс МММ на провулку Театральному, не знають навіть працівники сусідніх фірм. Як і люди, які майже цілодобово шукають тут свої гроші. Це ось ще один дроб 3. Офіс МММ, це у вас? Це не у нас офіс. Мы никогда тут не уже приходили много искали, кто спрашивает этот офис. Так сам офис мы не знаем, где он тут был. Мы его не видели. Машина когда-то приезжала, было написано на ней. А самого офіса ми звісно. А людей много очень приходить, практично кожен день спрашують. Офіс на Театральному не зник, а просто переїхав. Наступного тижня відкриється на Римарській, запевняє його представник, десятитисячник МММ Денис. Свого прізвища він не називає, але як і Андрій, продовжує запевняти у фінансовій успішності МММ. Стверджує, люди не йдуть забирати гроші, а тих, хто хотів би забрати, переконують цього не робити. Дзвонять, люди хочуть зрозуміти, що відбувається. Всем объясняется, что идет провокация в СМИ, запущена МММ 2012, вкладчики звонят, спрашивают, что со старой, что с новой. Все теперь будут постепенно переходить в МММ 2012. МММ 2012 – новий проект, про який сповістив Сергій Мавроді. Засновник піраміди пояснив, що МММ 2012 буде новою структурою, і гроші, які вона отримує, частково підуть в стару для підтримання її функціонування. Щоб усі вкладники не переклали кошти зі старої піраміди в нову, в першій будуть вищі відсотки за вкладами. Врешті, за винятком деталей з нарахуванням бонусів, піраміди не відрізнятимуться. Десятник Андрій бачить в цьому проєкті більш вдосконалену фінансову структуру. Говорить, за його даними, в МММ 2011 в Росії та Україні повірили 35 мільйонів вкладників. Але не всі вони працювали на розвиток структури, не були підготовлені керівники, програмне забезпечення. Тепер від тих, хто просто бажав отримувати відсотки, позбавилися, сплативши менші прибутки. Далі буде масштабніше. Завершилась така операція «Фенікс». Вона була направлена на виявлення таких п'явочних ячеек ракових, да? Которым выплачивали только сумму вклада плюс 10%. То есть да, это нарушает договоренности, но люди вкладывали и только получали, вместо того, чтобы развивать. Уже через полгода, я уже говорю за пирамиду 2012, система уже не откатанная в полевых испытаниях. Зараз запускається настояща система, це не тестовий режим. Сам Андрій не має сумнівів щодо своєї участі в МММ 2012 року. Певен, згодом він за допомогою рекомендацій Мавроді зможе не працювати, а заробляти. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості.